Колеги, шановні запрошені, дійсно є два важливі законопроекти 3510 і 3510-1, і вони співпадають своєю суттю в тому, що автори, десятки авторів і в одному законопроекті, і в іншому, пропонують, щоб об'єднати територіальним громадам передати землі в комунальну власність і в межах об'єднаних територіальних громад. І що мова йде виключно про ті землі, які не є під державними установами, чи державними інститутами, чи державними підприємствами, ми про це розуміємо. Тобто це ті вільні землі, які є формально поза межами населених пунктів, але в межах об'єднаних територіальних громад. Це спільність цих законопроєктів. Відмінність в тому, що 3510-1 є пропозиція щодо запровадження контролю за обігом земель. Я би просив, шановний комітет, шановні члени комітету, прийняти за основу зараз будь-який законопроект із цих двох з тим, щоб дати можливість членам комітету і авторам доопрацювати до другого читання. Чому? Тому що якщо ми зараз зробимо так звану робочу групу і залишимося в тому самому стані, який є зараз, це означає, що ми щонайменше не місяць затягуємо цей процес, а щонайбільше, то це буде 2-3 місяці. І нема жодних проблем з тим, щоб від законопроекту 3510-1, наприклад, позабирати певні якісь норми, якщо хтось із колег не погодиться, або навпаки додати по 3510. І в результаті ми будемо мати прогрес. Ми будемо рухатись вперед, ми будемо мати шанс винесення цього законопроекту в сесійну залу. Без вашого розгляду на комітеті жодних шансів мати цей законопроект в сесійній залі немає. І ви чудово знаєте, що на нього очікують всі наші голови об'єднаних територіальних громад, і більше як 1,5 мільйона мешканців, і ви присутні часом, багато з вас присутні були на всіх нарадах стосовно і децентралізації, і статті децентралізації. Дійсно, голови просять, щоб прийти до цих проблем. Мій законопроект, він є 1139. Я розумію. Звичайно, я готовий до доповісти, але вважаємо, ми його заслухаємо. Але я прошу всіх до рішення про цьому законопроекту, який я так само співав на 35-10. Окремо, свій номер 239 ви не будете. Я готовий доповісти, але ваша допомога, якщо є, коротко просто презентуйте рішення, ми будемо приймати, коли всі законопроекти з цього боку будуть у нас на столі. З точки зору, щоб місцеві населення питання, дай Бог, щоб кожен комітет Верховної Ради так швидко виносив зал на рішення, як виносив Верховний комітет. Тому ми точно не будемо його затримати. Одна задача не щоб законопроект залі з'явився, щоб він був проголосований. А сьогодні виглядає таким чином, що є два законопроекти, які певним чином знаходяться в своїй певній позиції, в тому числі на питання контролю, протиріч. Сьогодні немає цієї спільної думки. Ми цю спільну думку шукаємо, авторів, перш за все. Є думка про те, що ми будемо спільним законопроектом. Тоді у нас з'являється реальна можливість проголосувати цей закон в залі. Тому це та позиція, яку я сказав. Я готовий заслухати всі члени комітету сьогодні ваш законопроект. Окремо, тепер ваш. Давайте заслух 39. Заслухаємо, будемо розуміти, що цю формальну частину на комітеті ми вже пройшли. Ваш законопроект був заслуханий, але прийняття рішення сьогодні сьогодні. Добре, дякую. Законопроект 1139, він передбачає повернення механізму регулювання земель поза межами населених пунктів до того моменту, до 1 січня 2014 року. Тобто мова йде про те, що ми знаємо, що 1 січня 2014 року були чинні зміни до Земельного кодексу, які наділили Державне агентство земельних ресурсів і його територіальні органи повноваженнями розпоряджатися землями сільськогосподарського призначення, які перебувають у державній власності поза межами населення. До прийняття цих змін ці функції виконували обласні та районні державні адміністрації і право розпоряджатися цими землями, і інші категорії залишилися у обласних районах державних адміністрацій. Органи місцевого самоврядування були після цих змін усунені повністю від будь-якого погодження. І таким чином Держземагентство отримало повноваження від імені держави приймати рішення про передачу сільськогосподарської земельної власності або користування для всіх підприємств, від тих випадків, які законом були передбачені. З огляду на те, що
Ми сьогодні ухвалили дуже важливий законопроект, який стосується аукціонів, проведення аукціонів. От, з огляду на те, що в процесі децентралізації дуже важливо, щоб не тільки об'єднані територіальні громади, а і всі інші органи місцевого самоврядування мали можливість впливати на прийняття рішення. Мій законопроект спрямований на те, щоб надати повноваження обласним та районним державним адміністраціям розпоряджатися державними землями сільськогосподарського призначення за згодою сільських, селищних та міських рад, на території яких знаходяться відповідні земельні ділянки. І коли мова йде про землі поза межами населення. Тому, розуміючи, що це нібито пакет законопроєктів, який і спільний, одночасно не дуже спільний, тому що 53.1 стосується виключно об'єднаних територіальних громад, а мій законопроект стосується всіх інших громад, сіл, селищ, міст, то прошу ту схему, яка ви чудово знаєте, ви більшість з вас присутніх, це люди, які в аграрному секторі розуміють, що відбувається, які процеси відбуваються. Я вважаю, що можливість впливати на і можливість погоджувати рішення щодо розпорядження таким законом, воно дасть можливість більш прозоро здійснювати і більш підконтрольно здійснювати прийняття рішення. Тому прошу підтримати при розгляді, при обговоренні цю ідею. І я думаю, що воно не буде суперечити концепції об'єднаних територіальних громад і земель, які ми на власність передаємо. А воно просто змінить той порядок, який є сьогодні, де одноосібно чиновник Держконцерну фактично має життя і рішення щодо земель по замежному селу. Дякую.